вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про досягнення та перемоги дніпровського спортсмена. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 Владислав Москвич. Вітаю вас. Добрий день. Пане Владиславе, розкажіть про початок вашого спортивного життя. Коли і з чого, як все почалось? Вперше я зв'язався зі спортом, напевно, десь в років 7. Мене віддали батьки, тому що кожен раз, як я приходив зі школи, мені завжди писали зауваження у щоденник. Мене спочатку віддали на бойове самбо, потім я там прозаймався десь 2 роки. Мені дуже гарно вийшло боротися, і мене віддали на дзюдо. Саме батьки такий поштовх, так, вам дали? А сама тяга до дзюдо у вас була? От чому саме цей вид спорту обрали? Ну, от завжди, коли самбо, це ж бойове. Так, там мистецтво. Можна битися і руками, і ногами, і боротися. І в мене більш цього вийшло боротися. Боротися. І батьки вирішили віддати мене саме на дзюдо. Чим для вас особливий цей вид спорту? Напевно, тому що мені він дуже сильно подобається. Це олімпійський вид спорту. І я завжди хотів займатися саме боротьбою. Ось так. Можливо, для власного захисту чи якось відстоювання своїх прав у компанії, чи якісь ситуації спровокували, що ви хотіли саме сюди? Ні. Таких ситуацій в мене в дитинстві було достатньо, але я ніколи не хотів вирішувати ці проблеми кулаками. Ось так, просто хотіли знати, як в спорті можна правильно так це все робити. Чи є у вас кумири, Владиславе? Можливо, на когось рівняєтесь, якщо ви говорите, що це олімпійський вид спорту і така почесна місія? Скажу чесно, я ніколи ні на кого не хотів рівнятися. Я завжди змагаюся сам з собою. Хочу з кожним днем ставати все сильніше і сильніше. Ось так. Цьогоріч ви брали участь у Кубку Європи з дзюдо. Розкажіть, як йшли до цього, як готувались, як зважили взагалі на цей крок? Перед Кубком Європи в нас був чемпіонат України до 21 року, якраз по моєму віковій категорії. Я зайняв перше місце і нас почали возити по Кубкам Європи. Спочатку був Кубок Європи в Польщі, де мені, на жаль, не вдалося вибороти медаль. Я програв за третє місце. А вже десь приблизно через місяць ми поїхали до Литви, де вже вдалося вибороти третє місце. Бронзу, так, ви здобули. Як там все проходило? Що потрібно було взагалі робити? Які вимоги були до спортсменів? Зазвичай змагання в Європі проходять в 2 дні. Перший день більш легкі вагові категорії, у наступний важкі. Десь приблизно около 400 спортсменів було заявлено, більше 13 країн. Росія була? Ні, Росія не їздить на Кубки Європи. Так. З ким ви стояли, змагалися, хто був вашим конкурентом? Розкажіть про це. У мене був перший конкурент з Латвії, другий конкурент з Литви, і за бронзу теж боровся з представником Литви. Як усе оцінювалось? Які категорії, критерії для оцінки? Хто був в журі? Завжди є рефері. У нас є в дзюдо 2 оцінки – Вазарі і Іпон. 2 Вазарі – це перемога, Іпон – це чиста перемога теж. І стоїть рефері, оцінює броски, які ми робимо. І вас принагідно вітаємо із бронзою. На вашу думку, от чого не вистачило, щоб взагалі першість здобути? Напевно, мені не вистачило європейського досвіду, так як це другі мої змагання на європейському рівні. І трохи не вистачає досвіду. А другі, перші які були, розкажіть? Я ж казав, в Польщі були. В Польщі, так? Так, так. Там ви теж третє місце так здобули? Не, програв за третє місце. Програли так, за третє. А там чого не вистачило? Теж досвіду. Теж досвіду, так? Але ж з 9 років, так, ви говорите, в дзюдо займаєтесь. Можливо, так, щось не вистачає для вдалих тренувань, можливо.
Як взагалі зараз відбувається у вас тренування? Як ви готуєтесь до цього всього? У нас на неділю десь тренувань 10 по два рази на день. І в суботу тренуємося, так що я вважаю, що з тренуваннями все добре. У вас, окрім тренування спорту, є ще щось в житті, чим ви можете займатися? Так. Тобто все встигаєте? Так. Чи підтримують нині спортсменів? Ми знаємо, що під час війни дуже складно і організації змагань, виїздами за кордон. От як існує підтримка спортсменів у вашому напрямку? Так, існує. В нас дуже гарно підтримує федерація, особливо гарно підтримує наш клуб, наші спонсори, завдяки яким ми можемо виїжджати за кордон і змагатися в будь-якій країні. Ось так. За кордон без проблем виїжджали чи були якісь перепони? Без ніяких проблем. Все нормально прийшло. Як батьки ставляться до вашого виду спорту? Супер, дуже гарно ставлено. Чи є в родині ще спортсмени? Так, в мене є два брати, вони займаються футболом. Ну, ви не в футбол, ви більше в дзюдо. Не намагались вас перетягнути туди? Або ви їх? Ні, я сам десь років, десь 10-11 хотів піти на футбол. У мене тоді з дзюдо щось не дуже виходило, але батько чітко стояв на тому, що я повинен займатися саме дзюдо. Саме дзюдо. Сказав, ніякого футболу. Ця нагорода на Кубку Європи, що дає для вас в майбутньому? Що це є для вас? Чим це є? Дає мені безцінний досвід, напевно, мотивацію займатися далі і перемагати на інших змаганнях. З чим було там складно? Що було, можливо, неочікуване, нетрадиційне, до чого не звикли раніше? Ну, ось я перший раз, коли був в Польщі, було все те саме, що і там. Тобто схоже, так? Один в один, так. Але в Польщі ви ж переймались за щось найбільше? Напевно, був невеликий мандраж, гораздо більше, ніж у Литві. Лише такі перші змагання, і не вистачало мені досвіду, і дуже сильно переймався. Ви самі їхали чи з тренером? Ми їздимо з тренером своєї команди, так. Як вас тренер підтримував? Хто ваш тренер? У нас два головних тренера. Це Сергій Русланович Плієв і Віталій Володимирович Харламов. Ось вони нас завжди підтримують. Чим мотивують, можливо? Що, які зауваження дають на пуття? Мотивують вони перед зустрічю, кажуть, що ми дуже сильні, у нас все вийде. Кажуть, що ви самі повинні це все знати. Після зустрічі, якщо щось не так, вони завжди нам кажуть, вказують на наші помилки. Вам особисто вказали на якісь ваші помилки? Так. Над чим треба далі працювати? Так, так. Які це помилки? Напевно, бути більш подвижним, не стояти і більш робити різні прийоми. До речі, що основне в цьому виді спорту дзюдо? Що головне, от чого в інших видах спорту немає? Таке цікаве питання. Не знаю, на мою думку, в усіх видах спорту головне – дисципліна. Коли є дисципліна, коли ти із дня в день робиш те, чого тобі не хочеться, потім і буде результат. Так у всіх видах спорту. А от вага, зріст, правильне харчування – чи є це чинниками вдалого виступу? Там, так, так, я вважаю, що так, звісно, є. Як ви за цим стежите? От є у вас якісь свої вимоги, норми до себе? Нещодавно ми з командою ходили здавати аналізи, нам прописали курс вітамінів, які ми повинні пропити, і правильне харчування, як кому треба питатися, щоб відновити баланс вітамінів. Чи складно цього дотримуватися? Напевно, так. Коли не дають їсти солодке, дуже хочеться. Це дуже складно. Складно. Але все ж спорт має такі жертви бути, потребувати. Заради результату. Владиславе, скільки загалом і яких нагород ви маєте на сьогодні за такий тривалий час у цьому спорті? Напевно, більшість всіх своїх цінних нагород я здобув ось за цей рік, тому що в 2021 році я здобув травму на змаганнях, у мене був акреміальний розрив плеча, і я був в УБУ практично на 2 роки.
Потім я не знав, буду я чи ще займатися або ні. Я прийшов так для себе, щоб побачитися з друзями, прийшов на тренування, поборотися, зловив якусь ностальгію, мені дуже сподобалось, я вирішив знову почати займатися. І з того моменту я виконав норматив майстра спорту, став чемпіоном України. Це зараз здобув першу європейську нагороду. У вас вже зараз чемпіон України звання, так? Так. Так. От після цієї травми у вас вже були якісь заборони, можливо, взагалі на спорт, і ви все ж пішли? Була заборона, це перший рік, тому що мені вставили у плече пластину, і мені взагалі не можна було займатися дзюдо. Тільки ходив до тренажерного залу, трішки качався, але все одно було болюче дуже. Потім в мене була друга операція, де мені дістали цю пластину. І десь приблизно через місяців 7-8 я почав тренуватися. Ще якісь спортивні травми мали до цього? Був в мене перелом ключиці, двох пальців. Ну, це так незначні травми. Але перелом... доволі небезпечний вид спорту, так? Всі б'є види спорту здоров'ю. Небезпечні. Так. Не відбило у вас бажання після цього займатися спортом? Ні. Ні. Все продовжували далі. Все ж таки, скільки, яких нагород ви маєте? За що? Якою, можливо, пишаєтесь найбільше? Напевно, найбільше пишаюсь саме золотом з чемпіонату України по своєму віку і ось цією бронзою з Кубку Європи. Тому що це для мене такий перший опит стати чемпіоном України і європейська нагорода. А так, підраховували нагороди? Так, ну це давно колись, зараз я цим не займаюся. Ну приблизно до сотні, більше сотні, 50 там, приблизно, або ще більше. Приблизно десь около 70 медалей десь. Де ви їх всі тримаєте? У мене є медальниця, у мене вдома у батьків, де висять ці медалі. Як постамент. Що ваші друзі говорять про захоплення ваше, про спорт, про спортивну кар'єру? Які відгуки чуєте? Завжди позитивні. Мене всі підтримують, мої друзі. Вони не проти, щоб я займався. Чи бували життєві ситуації, де доводилось застосувати якісь прийоми із цього спорту? Напевно, десь у дитинстві були, але зараз я таким не займаюся. Бо просто на вулиці це може бути набагато небезпечно для людей, які не вміють боротися. Так. І, до речі, це, здається, карається, так? Для спортсменів карають за те, що вони застосовують якісь прийоми у повсякденному житті. Владиславе, ваші плани подальші? Над чим працюєте зараз? Де тренуєтесь? До чого йдете далі? Тренуюсь я в спортивному клубі «Тайфу Дзюдо». У нас зараз, як і завжди, по два тренування в день. Ми готуємося до Кубків Європи. Йде відбор на чемпіонат Європи та чемпіонат світу серед юніорів. Коли це буде і як у вас відбувається ця підготовка? Вже, напевно, через пару тижнів ми будемо їхати на Кубки Європи, які будуть проходити в Словенії, в Чехії та в Угорщині. І, напевно, якщо вийде, поїдемо до Німеччини. А вже потім будуть підраховувати результати всіх спортсменів і буде дивитися, хто їде, хто не їде на чемпіонат Європи. Чи є якісь вимоги до учасників? Показати гарний результат, виложити всі свої сили, щоб перемогти. За що переймаєтесь найбільше? Те саме зараз я особливо ні за що не переймаюсь. Напевно, щоб програти, не зробивши все, що я зміг, щоб потім не жаліти о цій поразці. Часто вам на татамі заважає хвилювання? Зараз же ні. Раніше, десь у років 13, дуже заважало. Був якийсь період, коли я почав якось сильно мандражувати. Мене батьки відправили до спортивного психолога. Потім десь рік-півтора і це все пройшло. От які поради можете дати починаючи, можливо, спортсменам, як побороти хвилювання, як не зламатися в спорті своєму? Бути впевненим в собі, багато тренуватися, викладуватися на тренуваннях і все буде добре.
Владиславе, чи всього вам вистачає нині для тренувань? Чи все є, чи не заважають повітряні тривоги і атаки ворога? Іноді заважають, іноді нам приходиться спускатися у підвал. У нас там є тренажерний зал, коли якась атака або летить ракета, ми йдемо туди і там продовжуємо тренування. А так все є, все супер. Тобто заходи безпеки все ж так соблюдаєте. Що побажаєте наостанок вашим колегам, спортсменам? Можу побажати тільки всього найкращого, бути впевненим в собі і продовжувати тренуватися і здобувати своїх цілей. Дякую. А вам бажаємо перемоги в наступних змаганнях, привести ще більше нагород до нас, до Дніпра. Пишаємося нашими спортсменами. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про досягнення та перемоги дніпровського спортсмена. В гостях нашої студії був вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 Владислав Москвич. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.